Вітаю, в ефірі «Кордон держави». Майже 4,5 сотні кілометрів морем, суходолом, річками та озерами. Унікальний ландшафт, розмаїття культур та багата історія. А на додачу ще й родзинка – острів Зміїний. Цю непросту ділянку охороняють прикордонники Ізмаїльського загону. І саме тут нещодавно побувала наша знімальна група. Південна Бесарабія. Цей регіон славиться теплим кліматом, родючими землями та особливим колоритом, що формувався століттями. Росіяни-старообрядці утікали сюди після так званої Никонівської реформи. Запорізькі козаки – після знищення Січі. А болгарські колоністи – від репресій Османської імперії. А ще тут завершує свій шлях до моря могутня водна артерія Європи – Дунай. Тож не дивно, що ці краї останнім часом вподобали туристи. Утім, туристи бувають різними. Цих трьох громадян Пакистану та їхнього провідника прикордонники Ізмаїльського загону затримали на Дунаї, неподалік міста Кілія. Чоловіки намагалися потрапити до Румунії. Для переправлення найняли місцевого жителя з човном. Та відпливти вдалося недалеко. Прикордонний наряд на катері перепинив порушників. Проте, як зізнаються самі прикордонники, нелегальні мігранти тут рідкість. Мало хто наважиться потайки подолати повноводну річку. Однак і без цього роботи у зелених беретів вистачає. Унікальність нашої ділянки полягає в тому, що в ній присутні всі види державного кордону. Це сухопутна ділянка, річкова, озерна та морська. До складу прикордонного загону входить 6 відділів прикордонної служби, а також особливість нашої ділянки є те, що ми охороняємо на даний момент єдиний острів нашої держави – острів Зміїний. Ізмаїльський загін працює фактично на два кордони. Ділянка з Республікою Молдова, за винятком 3-кілометрового сегмента по озеру Кагул, є сухопутною. На майже 136 кілометрах функціонує 9 пунктів пропуску із різним статусом. Румунський кордон, навпаки, пролягає по воді – понад 180 кілометрів Дунаєм та 130 – морем. Тож прикордонники мають бути готовими до будь-яких ситуацій. Основні загрози, які є на ділянці відповідальності прикордонного загону – це дестабілізація ситуації в регіоні, незаконне переміщення зброї та боєприпасів, незаконне переміщення наркотичних засобів, психотропних речовин, незаконна міграція, незаконне переміщення товарів, незаконний вилов живих рибних ресурсів. Портові міста та навколишні райони повсякчас притягували тих, хто живе поза законом. Ізмаїл – не виняток. Наркотики, лікарські засоби, великі суми грошей та кілограм золота. Усе це виявили під час обшуків у приватному секторі міста. Етнічне кримінальне угрупування тривалий час орудувало в Ізмаїлі. Знешкодити його вдалося завдяки спільній операції співробітників Держприкордонслужби, Національної поліції та прокуратури. Прикордонні оперативники стежили за ним упродовж року. За цими воротами – будинок одного з ватажків злочинців. Саме тут, у саду і у самій будівлі, правоохоронці знайшли декілька схованок з речовими доказами. Та збут зілля – це ще не все. Місцеві наркоділки намагаються налагодити і його виробництво. Одним словом, повний цикл. Не менш як 2000 доглянутих кущів коноплі тихенько зростали на території рибогосподарського кооперативу неподалік Ізмаїлу. Аграрії-любителі сподівалися, що за парканом їхні грядки ніхто не помітить. Вони помилилися. Плантацію рослин виявили та знищили оперативники Південного регіонального управління разом з прикордонниками мобільної застави «Ізмаїл» та співробітниками Національної поліції. Болюча проблема регіону – браконьєрство. Рибний промисел тривалий час залишався традиційним заробітком місцевих жителів. Охочих порибалити тут аж занадто. І не тільки вудкою, а позаяк промишляють браконьєри у контрольованих прикордонних районах, то й затримувати їх часто доводиться саме прикордонникам. Під час роботи нашої знімальної групи застукали на гарячому одного з них. Разом з прикордонним нарядом вирушаємо на озеро Ялпух. Багато наловити гори рибалка не встиг, якихось десяток рибин, гробцям на сміх. Натомість має штраф та конфіскацію знарядь лову. Можливо, хтось і пожаліє хлопця, мовляв, зловив дещицю на сніданок, ну яка з того біда? Для надто сентиментальних у нас є інше відео. Прикордонники разом зі співробітниками Дунайського біосферного заповідника проводять рейд по Дунаю та прибережних водах Чорного моря. Водойми тралять з корабля морської охорони «Аметист».
А ось і результат – 2 кілометри браконьєрських сіток. А в них – 7 дельфінів-азовок, які загинули жахливою смертю, так і не діставшись поверхні. Більше пощастило червонокнижним осетрові і севрюзі – вони були ще живі. А цей вже розпанаханий улов прикордонники виявили у місті Вилкове. Місцевий житель перевозив в автомобілі більш ніж 1,5 тонни камбали калкану та 130 кілограмів осетрових. Тепер зрозуміло, чому в Дунаї щороку риби стає все менше. Прикордонним загоном за 2 роки було виявлено браконьєрів, які здійснювали вилов найбільшої пресноводної риби білуга. У 2 випадках було вилучено 2 риби, які були з ікрою, але, на жаль, браконьєри вже їх вбили, дані риби були передані співробітникам поліції. Ще одна стаття незаконних доходів місцевого населення – контрабанда. І хоча її масштаби значно менші у порівнянні із сусідніми регіонами, слова «сигарети» та «спирт» у оперативних зведеннях прикордонників фігурують доволі часто. 250 літрів спирту, майже 1000 літрів лікеро-горілчаних виробів та більше 2000 пачок сигарет. Цей контрафакт, а також понад 200 тисяч гривень готівкою, було виявлено у продовольчому магазині, складських приміщеннях та 3 автомобілях у місті Ізмаїл та сусідньому селі. Затримала зловмисників міжвідомча група прикордонників, співробітників фіскальної служби та прокуратури. Нинішнього року правопорушень на ділянці загону поменшало. Це результат успішної взаємодії з румунськими та молдовськими колегами. Спільне патрулювання, спільний контроль у пунктах пропуску, зустрічі та обмін інформацією. Завдяки цьому сьогодні кордони охороняються більш ефективно та з меншими витратами. Постійно, регулярно проходять у нас зустрічі. І планові, і позапланові, які стосуються і організації охорони державного кордону, спільного патрулювання, спільного моніторингу. Постійно, щомісячно у нас проводяться як з румунською, так і з молдовською стороною безпосередньо спільне патрулювання державного кордону або на нашій, або на їхній території та проведення спільного моніторингу державного кордону, в тому числі і по річці Дунай. Лише за минулий місяць, завдяки обміну інформацією з молдовськими прикордонниками, відбулося 4 випадки затримання порушників. Основна ціль і задача – організувати пограничну службу, приближену к європейським стандартам. Благодаря аналітичним інструментам, улучшеним технічними можливостями, совместно з українською стороною нам вдалося підтримати високу безпеку на державній границі. Прикордонна комендатура швидкого реагування Ізмаїльського загону – підрозділ особливий. Ловити браконьєрів у плавнях – то не для них. Ці хлопці готові виконувати інші завдання. Такі як знешкодження терористичних чи диверсійних груп, захоплення стратегічних об'єктів або відбиття ворожого нападу. А ще за лічені години вони можуть висунутися у будь-яку точку на ділянці загону і не тільки. Це бойовий підрозділ, який має достатню кількість і спеціалістів, і техніки для виконання особливо важливих, в першу чергу, бойових завдань. На даний час в основному підрозділ використовується на активних напрямках регіонального управління. В першу чергу це центральна ділянка Україно-Молдовського кордону, так би мовити, Придністровський сегмент. Підготовка бійців включає і участь у міжнародних військових маневрах. Тут є чому навчитися і з ким поділитися досвідом. Минулоріч прикордонники комендатури брали участь у навчаннях «Сібриз-2017» і отримали схвальні відгуки. Всі і представники Збройних сил України, і представники Збройних сил інших країн, Сполучених Штатів Америки, Грузії, за результатами цих навчань зазначали про високий рівень готовності безпосереднього особового складу прикордонної комендатури. Натхнені результатами спецпризначенці планують нинішнього року також бути на висоті. Тому готуються до навчань заздалегідь. За цим заняттям ми й побачили їх на полігоні, де вже кілька років проводиться підготовка підрозділу. Триває підготовка до багатонаціональних навчань «Сібриз-2018». Зокрема, тут ми відпрацьовуємо стрілецькі вправи, де була задіяна бронетехніка. А це вже інша тренувальна база, з іншими завданнями та специфікою. Тут проходять підготовку майбутні моряки-прикордонники. Це курсанти Ізмаїльського навчально-тренувального загону морської охорони.
Сьогодні вони відпрацьовують елементи боротьби з пожежею на судні та рятувальних операцій на воді. Ми відпрацьовували, як врятуватися з корабля і як висадитися на рятувальний плід. Ну і так, враження цікаво дуже, але мокро. Судно-тренажер, що має назву «Новий Донбас», надає прикордонникам українське дунайське пароплавство, у якого із зеленими беретами давні партнерські стосунки. Унікальний символ такої співпраці якраз стоїть у Ізмаїльському порту. Цей пароплав носить ім'я героя-прикордонника Ігоря Момота. На початку нульових він очолював Ізмаїльський прикордонний загін, а у 2014-му загинув на сході України, захищаючи її від агресора. Ім'я генерала Момота на борту судна – данина шани мужньому воїну. Колектив нашого підприємства гордиться тим, що один з наших теплоходів носить название героя-пограничника генерал-майора Ігоря Момота. В прошлом году судно совершило перевозку 120 тысяч тонн груза, работало от Украины до Германии на протяжении Дуная. Теплохід Ігор Момот рушає вгору по Дунаю. Ну а ми прямуємо у зворотньому напрямку до знаменитого прикордонного міста Вилкове, а далі морем до острова Зміїний. Але про це ми розкажемо в одній із наших наступних програм. А на сьогодні все. Ви дивилися «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.